на 004 підготуватися 3 чоловіки. В окружній виборчій комісії номер 69 приступили до роботи з 8 ранку. Тут нині члени дільниць отримують виборчі протоколи та бюлетені. А ще інші необхідні для процесу волевиявлення речі. Тканини на кабінки для виборчих дільниць. Будемо прикріпляти самі. Бюлетені ж зберігають з 26 березня у спецприміщеннях, обладнаних сигналізацією. Забирають їх члени комісії по черзі. В супроводі поліцейських везуть на дільниці, таких у ОВК номер 69-133. Голови дільниць запевняють, до процесу готові. Ми все йде організовано, все, що треба вже. Так, на 99% вже все готово. ОВК номер 69 – це Мукачівський, Берегівський та частина Іршавського району. Тут, кажуть, критичних питань не виникало, однак провели чимало замін. Пов'язуються з тим, що майже 90% членів дільниць – новачки. А ще округ включає район, де проживають нацменшини. Секретарі обов'язково мають володіти українською мовою. Це вимоги ЦВК і, в принципі, ми з ними абсолютно згодні. Діла производства, ведення протоколів – це є дійсно вимога дуже актуальна. Друге питання, яке я хотіла підняти, що ось конкретно по Береговському району, скільки ми спілкувалися ось з колегами, вони всі кажуть, що Берегово у нас завжди був район такий проблемний трошки, ось через мовні бар'єри, через якісь етнічні особливості. Але я хочу сказати, що комплектовані дільниці, ми бачимо люди, які працюють, ми бачимо ось цю активність, більше дуже вдячні. Працюють і в інших округах. Їх в області 6, ну а вже в неділю волевиявлення. Варто сподіватися, що в області воно пройде спокійно та злагоджено.